Христос На перший день прийдіть і пограйте нам на органах. Коли? На перший день органі. Коли це? Четвер. Це шосте, наверное, не буде. Ми би так хотіли, щоб почути, як ті органи грають. Ми... Приходьте вечір нам чути. Вперед прийдіть завтра. Завтра будемо. Приходьте завтра. Там такі день, середина. Ми такі бідні.